Засунь партнеру руку в штани до кінця наступного раунду. Це якийсь дитячий сад. Ні, я чоловік простой. Бачу піфу, хочу вставити. А тепер ти в нас в статусі хот-тато? Який господар файн. Господар я хуйовий, якщо чесно. Так, звісно. Звісно, що ж, ми ж скромні люди. Ні, я скромний, але так стадо найкраще, по-любому. Ні, різко, я не дрочу. Каже, ти, навірно, синка хотів сказати міньйон. Я просто колись залізла на форум для їх експрес-побачень для геїв. Бля, в мене вчора клеїв гій. Я хотів йому сказати, чувак, якщо ти про романтику, то я якби стрейт. Ну мені було неудобно, блядь. Я просто ніколи не можу по ньому поняти. От подкаст це іменно що? Це розмова, да? Це пиздячки, да? Це пиздячки, так. Угу. Бо це найгірший гурт України. От і починається. У нас знову в гостях секс-символ всієї України. Фронтмен Латекс Фаун. Дмитро Зизулін. Алілуя. А так, а сьогодні я цей за двох, за Дану і за себе, тому що Дана трошки пішла в відпусточку. А, дуже рада вас бачити. Ну, взаєм. Ми якраз записували випуск, і це не було відео, а аудіо подкаст рік тому якраз. Ага. І захотіли зустрітися знову. Ну, щось змінилось? Знову наснилася Левада. Пісня, яка заїбає. Може, трошки. Ну, до речі, мені дуже подобається ця пісня, але... Угу. Але, добре, я не хочу. Звичайно, вона подобається людям, які Латекс Фауну, типу, не люблять, але такі, ні, ну, але оця пісня, от, бо вона зовсім така не Латекс Фауняча, і слухають ті, хто навіть нас там навіть слегка хейтять. А мені от на концерті, я вже розумію, що десь кінець вже концерту, Діма вийшов, бренька, ти не вітаєш. Це вже біс. Це вже біс, да, це вже фінал. Це вже все, неінтересно. А давай зіграємо гру. У нас є гра. Я думаю, якась тема буде умна, а ми в ігри будемо грати. Ні, так, звісно. Називається «Не п'яні, кохані». Гаряча гра для пар. Ну, ми з тобою так не тет-а-тет. Інструкція. А ти вже так почуваєшся, бачу, це за рік ти вже стала ведучою на уровень вище. Чекай, ми тоді записувались, тоді був четвертий випуск. Ага, а тепер вже 54-й, мені здається. Тертий калач, заматеріала, вбралася в пір'я. Ну, неправда. Я, до речі, хвилююся дуже, тому що перший раз я от сама. З тобою звіздою. Не хвилююся. То що таке? Будеш тягнути мене кудись. Правила гри. До небес. Так, і що, читати? Читай. Вголос? Ну, звісно. Засунь партнеру руку в штани до кінця наступного раунду. Це якийсь дитячий сад. Або випий. Або випий. Перше, що ти ж не в штанах. Ну, то може я тобі маю пхати ту руку. Дуже інтересно. Почекайте. Це просто якийсь артек хрустальний цей, ну, корпус. Ну, знаєш, що якраз це було. Я, кстати, в хрустальному був артек. Ти була в артеку? А я дуже хотіла попасти в артек. Там якийсь був конкурс по малюванню. Там о, я по малювала. Конкурсу попав, да, теж. Малювала, але сказала, ні, я не талановита. Не варто артеку. Добре. В стальному. Значить, я зараз собі потягну. Добре. Якийсь дитсько-сороміцький розвлікалово. Назви останню сексуальну позу, яку ви практикували. Доггі стайл. Ти практикувала. Чи я? Ми з тобою. Я хотів угадати. Я думав, це я маю сказати. Ну, добре. Доггі стайл, так доггі стайл. Але можемо випити. Добре. Ну, це так, для прикладу. Я можу показати. Добре, ще раз. Що б ти хотів побачити з боку, що партнер робить з собою в сексуальному плані? Відповідай або випий. Ще нічого. Ну, тобі не інтересно? Не інтересно мені це. Мені нравиться робити, що я роблю. А я от... Я інтересуюсь собою. Мені важен я. Треба дзеркало? Ні, ну, до речі, мені ти важна... можеш займатися сексом, коли дзеркало? Дивишся зверху, збоку. Ну, бувало, да, ну, так, щоб я цього там тащився, то якось мені. Мені нравиться чувствувати тілом тіло. Ой, який ти романтик. В першу чергу, а не оці всі сторізи знімати. Ну, а що? Добре, ще одна і все, і погнали по-серйозному. Да.
зізнайся, чи б хотів спробувати ролі домінанта та сабмісива в нас у спальні? Ні. Нас або випий? Не хотів би. Якщо це навіть не в нас, в себе не хотів би. Ти не любиш ці БДСМ всякі штучки? Ні, я чоловік простой. Бачу піфу, хочу вставити. Все просто, Боже. А мені теж раз запропонували, типу, давай спробуємо. Там був флогер, ну він такий м'якенький, то навіть не натуральна шкіра. Боже, мене от кот легенько пацнули по сраці. Я вже пищала, що мені це все не подобається. Я не розумію, як люди це все терплять. І для чого. Але... Ладно, вже може там інтересне пішло, можна ще щось. Давай, ще два і все, і погнали. Ні, тобі вже стало інтересно. Ну просто добре. Коли всунув руку в штани, це ж взагалі наскільки не інтересно. Чого? Мені інтересно. Так, випий, якщо хотів, коли або хотів, або хотіла би коли-небудь взяти участь у вечірці свінгерів. Не збрешу, хотів би. І вип'ю. Я просто подивитися, хіба. Ну, я ніколи не участвував. А, блін, ну це так інтересно. Мені розказував один чоловік, який каже, що участвував. Ну, я думаю, що він пиздить. Ні, ну я думаю, що він пиздить. Але... Це цікаво, коли ти йдеш так, ну, типу, офіційно зі своїм партнером. Я б не наважився. Ні, я б не наважився. Це мене, ну, типу, я не готовий до такого. Можливо, ну, я би хотів би, ну, знаєш, там, фантазії різні бувають. Хотілося б, може, там, якесь просто, там, груповушку. Чекай, що би тобі не підійшло? То, що, типу, з куколством ти би не змирився? Чи як? З куколством? Якщо би я був куколд? Ну, то виходить так, що ти побачиш, як, наприклад... Напирають мою жінку? Да. Ну, не знаю. Навірно, так. Да. Навірно, це не для мене. Я дуже такий, якби, хрестоматійний чоловік. Але ти би теж напирав чиюсь жінку? Що-що? Але ти би теж напирав чиюсь жінку? А. І ти такий напираєш не знаю, і пасеш, для себе ще робиться? Не вирішував таку задачу. Для перед собою не ставив таке навіть гіпотетично, поки що таке, поки що таке питання. От, і, ну, це було б навряд. Я думаю, що навряд чи це сталося б в моєму житті. Ти ж рок-звізда. В моєму скучному житті. В тебе може статися все, що хочеш, що ти брешеш. Ну. Навіть в мене щось стається. Розумієш? Так, навіть за кадром тут людей теж може щось статися. Назви топ-5 речей, які тебе бісять під час сексу. Або випий. Та 5 це може забагато, хоч дай щось, хоч щось згадати. Так. Що ж мене бісить? Блять, я сама не під час, ладно, може не під час мого сексу. Мені дуже не подобається, коли облизують ноги. Це мене взагалі цього верне. Фут-фетишисти не пройдуть. Так, що мені ще не подобається? Це коли жорсткий, оце, ну, коли це жорсткі секси, оце, типа, коли, ну, типа, жорстоко поводяться з жінкою. З жінкою. Да. З чоловіком можна. Ну, просто ми не про мій говоримо, бо в мене нема такого. Ти нас це, да, в мене все хорошо. А мені не подобається, коли плюють. Оце все слини мені не нравиться, коли плюють. Ну, є такі, що в рот плюють, да, ну, типа, все. Бла! Що ще мені не подобається? Ну, навірно, не знаю. А золотий дощ? Такий може бути? Ні, я теж не бачу в цьому приколу, якби зовсім. Я собі ставила такий пунктик. Не знаю, навіщо. Ну, от не знаю, навіщо. Ну, добре, я це зробила. Я не можу сказати, чи щось воно мене там задовільнило, якісь, я не знаю. Ох, ах. Ну, попісла-то попісла. Ну, таке. Я насправді нічого не осуджую, тому що якби в сексі це вообще це неприкосновенно. Що хочеш, то й роби. Головне, щоб обом було це від цього добре і приємно. Кайфи. Да. Отже, я нагадую, що це є гра від Memo Games «Не п'яні кохані». Ви можете придбати таку гру у нас на сайті Hot Mamas Shop. Будь ласочка. Беріть собі якогось вінця, так буде веселіше. Там вже після першого букальчику ви... Нормальні відповіді неслись. Шановні наші глядачі, це прям як передвиборча агітація. Шановні наші глядачі, слухачі і просто хороші котики, знаю, що ви тут, і в мене є до вас велике прохання. Нашу кандидатуру подкасту було висунуто на премію «Слушно».
від Megogo у категорію «Розважальний подкаст». І я би вас дуже просила, бо я знаю, раз ви дивитеся це відео, значить ви нас любите і хочете підтримати. І я буду дуже вдячна від всієї нашої команди, тому що ми старалися цілий рік, в нас випущено 50 плюс відео. Так, і я буду дуже вдячна, якщо ви залишите голос за наш подкаст, наголошую, у категорії «Розважальний». Дякую! Значить, пройшов рік? Так. Минулого разу ти приходив до нас як секс-символ. А тепер? Поет, співак. А тепер ти в нас в статусі хот-тато? Що там? Ну так, да, треба... я тато, да, тепер. Получається, що так. Да. Ти щасливий. Ну, як сказати. Змучений. Змучено щасливий. Ну, перші місяці я думав, і, бля, якби я знав, що це така хуйня, я би ніколи би в житті цього не робив. От, але зараз вже там 7 місяців він вже почав взаємодіяти, це вже, він вже менше оре, вже почав повзати, почав вставати на підопору і вже став не таким напряжним. Він росте таким досить прикольним, веселим пацаном. Видно, що буде такий баламут розбитний. От, видно, що дуже йому подобаються жінки. Прям він вообще, коли ми його водимо на плавання, і він так вообще задивляється на цицьки. Та й ви на цицьки дивиться, бо це ж він вообще, цей, джерело їжі. Він улибається, коли бачить молоду жінку, він улибається, там строїть глазки, такий вообще. Ну, типа, він на чоловіки так не реагує, а тільки бачить тьолочок, сразу вау, там такий. Ну, дуже такий, він спускає бісики. Ні, вже ми даємо йому по чуть-чуть броколі, бере в руку, причому сам, броколі, і топчить мене, відео, ти покажу. Топчить сам, держи в руці сам, огірок оце топче. Огірок? Да, він бере, каву, ну, ти ріжеш кусочок йому огірочки, він бере в руцю і починає, без, знаєш, є таке вираження, пиздує, як беззубий диню. Це, типу, знаєш, ти, наприклад, бачиш, людина швидко йде, ти кажеш, о, пиздує, як беззубий диню. Перший раз чую, дякую, це смішно. От, і відео це теж, він, дуже він зацікавлений в їжі, не в ну, типу, цицьки само собою, але і до такої людської їжі він теж, типу, дуже проявляє інтерес. Правда, не все, типу, йому можна, бо викликає там алергію, ці всякі там помідор, наприклад. Але кавунчик, наприклад, лупить вообще і все йому зашибіть. За швидко. І він дуже, а він, от не знаю, він дуже швидко розвивається, я так бачу по ньому, незважаючи на те, що він родився семимісячним, і в нього мають бути зараз купа проблем, але ми інтенсивно ним займаємося, і в нього, типу, він догнав по розвитку свій вік, який, типу, в нього вже офіційний. Угу. Бо по факту йому, типа, зараз 8, але, типа, 6. Ну, а зараз ми такі собі вирішили, що йому 7. Ну, що, типа, і те, і те. І вже стає на ножки, коротше, починає швидко розвиватися, бо я так собі припускаю, що це він в мене пішов, бо я в 9 місяців почав говорити, і причому моє перше слово в 9 місяців було «кучий фет», це означало «включи світ». Типа, це було моє перше слово. Не мама? Ну, ні, мама це я не вважаю за слово. Але а почав говорити, коли ти, типу, виражаєш мисль. Mm. Тобто я от в 9 місяців сказав «включи світ». От, це в мене було моє перше слово. Це мені мама лічно про це розказувала, що це, типу, такий феноменальний ранній розвиток. Але я думаю, що він був таким, тому що я ріс з двома старшими братами, а коли ти ростеш з старшими дітьми, діти значно швидше розвиваються. І це хочуть ти потягнутися до старших чи як? Ні, просто вони завжди з ними комунікують, і вони на них дивляться, і розвиток іде мовленнєвий тупо набагато швидше. Я так по своїм друзям теж наблюдаю, є там в мене подруга, і у неї є старший син, який там на 2 роки старший, чи на 3 старший від доньки. І донька там в 4 роки вже навалює, ну, типа, такі ті ради, що ти слухаєш, ну, боже, як ця дитина в цьому віці таке вже навалює. Ну, тому що росте із старшим братом. Це така, ну, це не завжди так працює. Не завжди, але дуже-дуже часто. І про це я багато чув. У мене був старший брат, мені не помогло. Буває і не так. А взагалі додалася якась мотивація? Додалося багато очкувати, тому що ти розумієш, що від тебе залежить багато, ну, типа, вже життів чужих, ну, не чужих, а інших. І ти, типа, якщо раніше ти, ну, там, можна кругом всіляко пропетляти, то зараз відповідальність відчуваєш таку велику на собі і боїшся, ліж би все було хорошо.
Поставив інвертор додому, знаєш, все. Світло відключають, чик, хоп, а я навіть не замічаю. В тебе все працює. А воно раз, хоп, і все, ну, так. Да, переключилось. Даже... Живеш в приватному будинку. Що, да. До тебе не поставив інвертор? Звісно, звісно. Поставив інвертор, купив генератор хороший, теж інверторний. Лишилось ще дрова купити на зиму, щоб, ну, на всякий случай. Який господар файн. Ні, господар я хуйовий, якщо чесно. Чому? Бо я нічого не роблю, не менеджер. А я, хто робить? А біля приватного будинку стільки є роботи, то хто то робить? Я займаюся в основному добуванням грошей, а робити... Це, ну, в мене не стає до цього руки, я поганий. Я нічого не, коротше, не можу. Я взагалі нічого не роблю. Типа, ну, там я баню оце почав строїти. І я думаю, що з моїм підходом я її встрою в три рази дорожче, ніж вона стоїть. Ну, тому що я такий, ну, да, все, строю, нічого, ні смієте, не пересчитую. Ну, коротше, я не тебе страшно не господар. Тебе можна наїбати, наїбунка. Та ні, мене не можна, мене треба наїбати. Зачому? Ну, бо так... Ти добрячок, та будуйте, будуйте, та от вам гроші. Ні, насправді там мене нормальний. В подкасті говоримо про мову про раба. Про раб дуже інтелігентний, класний чувак. В принципі, я йому довіряю. Ну, типа, він може, звісно, мене найобити, тому що це, в принципі, такий бізнес, де коли ти будуєш, де тебе найобують просто на кожному. Ну, я такий думаю, ну, типу, я не буду з цим розбиратися. Все, хай робить, що хоче. Отаке. Та й таке. А як тепер поєднувати кар'єру? Ти ж у нас такі творча людина, тобі треба... З чим поєднувати? З батьківством. Ну, поєднуєш. Поєднуєш? Так. Успішно. Ну, ти десь, ну, може, втікав серединки в столицю. Ну, треба серединки тобі на... цей... побути на самоті, щоб там прийшла муза, ну як воно про... Ну, я пишу 2 пісні в рік максимум. Це муза мені треба не так часто. Але справами займаюся, да, собі їду в Київ та й займаюся, але є поміч. Дома з боку моєї шикарної тещі. Ой, теща. А, вона в мене з нею дуже гарні стосунки, вона дуже класно допомагає. То вона вже з вами живе. Живучи з нами, да, я абсолютно не відчуваю ніякого дискомфорту. Ну, вона дуже допомагає з малим, це, в принципі, її місія. Вона звільнилася з роботи, щоб допомагати з малим. Тому я можу нормально працювати, коли мені треба. Їздити в Київ і там, типа, торчати, ходити. Торчати ходити. Ну, торчати на офісі своєму. Я хотіла ще поспитатися за вагітність. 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 Так. Що там був секс? В смислі? Ну, під час вагітності. Да, так, був, звісно. Я знаю, що чоловіки, вони дуже бояться вагітну жінку, ніби, я не знаю, як вогня. Ну, якщо немає ніяких застережень, то я не розумію, чого. Бо... Кажуть, що навпаки це підходить. Що це добре, треба займатися сексом під час вагітності. Тобі не було страшно? Ні. Зовсім нічого. Чого? А що мені має бути? Не знаю, мій екс-партнер, він боявся, бо думав, що він нашкодить дитині. Ні, навпаки. І більше то, екуляція добра, якщо її робити directly into the pussy. Into the pussy. Тому що, ну, то там є, потім, це, воно, типу, там останні... шляхи добре впливають на шляхи. Це лікарі кажуть. Ну, серйозно, то вже в кінці вагітності. Ну, аж ніхто не мішає й до. А цей... А от як ти ставишся взагалі до образу матері? Бо хтось починає так, знаєш, ставитися дуже обережно, ніби як до Мадонни святої, а когось навпаки збуджує ці от пишні форми. Вагітність? Та. Ні, ну, в мене нема такої якоїсь по цьому поводу рефлексії. Типа, мені якось рівно. Рівно? Так. Да. Не скажу, що мені гірше, чи там, чи це мене заводить навпаки. Рівно. Ну і так. Я думала, що з цей. З тебе витягну інтересно. Чи який я скучний в сексі? Та не вірю тобі. Просто нічого мені не розказуєш. Та ладно. Я похожа на чоловіка, який пиздить. Ні. Я вип'ю. Добре, добре. А цей? А грудне молоко ти пробував? Ну, пробував на язик, да, коли ти ж грієш, буває в бутилочці, коли це, і треба на себе поляпати. Ну, чи перевірити, чи воно тепленьке достатньо. Ну, я попробував. Таке солодке дуже. Класно. Я взагалі, ну, я люблю молоко коров'яче. І причому люблю, коли воно не пастеризоване. Ну, просто не пастеризоване. Коли воно просто з-під корови, в банці тобі надоїло, і ти купуєш. Я в дитинстві, з самого дитинства у нас завжди було вдома
молоко з-під корови в сусідів відеш, купуєш, кладеш, там так було, знаєш, хвіртка, за хвірткою висить така торбинка прибита цвяхами, там лежить баночка з молоком. Ти йдеш з пустою баночкою, витягуєш туди повну, ложиш туди пусту баночку і грошики туди дали. І все, да, і ходиш, що таке було. Я просто постійно в дитинстві ходив за молоком, це треба було ходити. Блін, як баба Катя, о, баба Катя нам продавала. А потім мій друг Макар продавав теж. У нього було суперсмачне молоко. Я пас його корову. Ти пас його корову? Так, да, і не тільки його, а дуже багато різних корів. Ну, я ж, власне, пісню «Макатерчик» про це написав. Як я пас корів. Ну, так, да, звісно. Я жив на Макатерчику. Макатерчик – це тупо коров'ячий район. Там одні корови. Ну, чекай, я не знала, що Макатерчик – це коров'ячий район. Я, в принципі, я тільки почула назву цієї пісні, я зразу почала гуглити, що це, де це. Угу. Зрозуміла, що твої... Це мій район. Я макатерчанський пацан. Батьківщина. Батьківщина. Да, це Макатерчик – це така велика балка. Якщо внизу цієї балки стояти, то тобі здається, що зверху це гора. Її називають Макітра. І вона там з прадавніх давен, там живуть люди. Там багато гранітних скель, внизу тече гірський тікич, річка. І там все таке зелено, похоже на якусь, ну, коротше, міні-Швейцарія. От, ну, така черкаська Швейцарія. От, і ми там пасли череду. Череда – це коли є багато корів, там 20, від 20 різних господарів. А ти пасеш сам всі 20, а на наступний день пасе інший чувак. Ну, типу, і ви так чередуєте, а ви пасете всіх. Але тобі не треба кожен день свою корову одну пасти. Ти натомість пасеш всі. От, і пацани, мої друзі, вони пасли, були в череді, а я постійно їм составляв компанію, їм, типу, було завжди в западло це робити, а я прям кайфував від того, що треба, ну, що треба пасти корови. Це ти цілий день приходиш, в тебе з собою торбинка, картошечка, ти робиш костер, печеш картошку. Зумере, послухайте, це жариш сало. Неймовірно. В обід обов'язково корови нагріваються, і вони хочуть іти купатися в річку. Вони заходять в річку, ти йдеш, вони там купаються нижче по течії, ти вище по течії йдеш на тарзанку, стрибаєш, кидаєш сальтуху з тарзанки, заказного граєш, поки корови остужаються. Потім до часу дня корови вже, типу, їх треба відведати додому, типу, як, ну, на обід. Ти йдеш на обід, і корови розходяться теж до себе у свої, типу, обійстя на обід. Ти йдеш там 2 години дома відпочиваєш, там ви щось хаваєте. Ти їх тоді доїть, да? Звільняють від їх доїть, точно, да, їх доїть в першу чергу. А ти доїв корову? Да, доїв, звісно. І потім ви потім там о 3-й годині знову виходите пасти корів і пасете їх десь, ну, коли починає смеркати. І вони вертаються назад вже на вечірні задії. Ти романтичний хлопець. Та чи романтичний? Я просто сільський. Сільський, ну, правильно. І пас корови. Боже. І мені раз довірили, в мене не було села, я була гостю на селі, довірили вигнати корову до цієї череди. І вона від мене почала втікати в картоплю. А я або почала в люцерну. Бігати за нею. Чек, вони завжди тікають, де росте в когось там є пай, і на паю росте люцерна, і вони завжди біжать в люцерну, її їсти, ну, бо вона дуже смачна, типу, для них це супер, ну, королева, так сказати, трав. І тобі вічно треба пасти, ну, випасати, щоб вони туди не пішли, щоб не шкодили, бо ти получиш потім по шапці за те, що ти допустив, що корови до людей пішли їсти їхню люцерну, яку вони заготовляють там на зиму для кролів, там для тих же корів, але на зиму. До речі, про люцерну. Так. Я вперше почула це слово... Від пана Дмитра? Від пана Дмитра. Як і можна? Навіть побачила, я не шарила, що таке люцерна, і як вона виглядає. Це ти сторіс недавно постив. Ще місто таке є. Люцерна в Швейцарії, здається. Ну, то вже не важливо, але те, що то квіточка така. Ну, це бобова кормова культура. Вона дуже важлива для екосистеми, тому що в неї дуже таке розлоге корневище. Яке, поки все. Ми ще з подкаст. Я йшла до того. Люцерну перший раз від тебе почула. Потім я сижу от футболку в вашому мерчі. Можеш мною розговітися. І це слово я теж вперше почула цього року. А це є рядочок, власне, з... Ти ж з віруючої Галичини. Як ти не могла знати слово розговітися? От я хотіла тебе спитати, де ти його взяв? Я знаю це слово з дитинства.
Я питала своєї аудиторії, кажу, знаєте, що це означає? Що означає слово «розвідці»? Не знаю. 75% не знаю, чи 80%. Як так може бути? Ну, типу, коли йдете, навіть от ми з пацанами, коли ми там не віруючі, ну, типу, ми ж хочемо потусити, ми вночі йдемо на дискотеку, і там, це, знаєш, ви випиваєте, типу, ви п'єте, йдете в літній кінотеатр закинути, в стаканчики пластикові наливаєте водку, в другу наливаєте там живчик, і, типу, і більше нічого немає. І ви оце як в аптеці п'єте. І знаєте, ми так п'ємо, ну, давай, за паску. Що? Про що та паска? Хер пойме. Ніхто не знає того. Але на ранок ми вертаємося додому, типу, по торби, які нам мамки наготовили, беремо торби, йдемо в церкву святити, коротше, всю цю фігню. І, типу, ми знаємо, ну що, тепер треба розговітися. Яєчком цок. Розговітися – це ласувати після посту чимось. От, тим, я що... хотіла, власне, пояснити, що це споживати скромну їжу в перший день після посту. Це як м'ясо їсти. Ну, ти не їв м'ясо, а потім ти їси м'ясо, все, ти розговівся. Мати покликала розговлятися на Великдень. Да, так, ти розумієшся. Ну, а тут сенс, що ти, типу, як ласий шматочок. Ніхто і тобою не знає. Можна розгрітися. Ніхто не знає. Я ще от недавно сиділа в такому родинному колі. Ну, там старше, молодше покоління. І мене дівчинка 10 років. Та я кажу, що це означає? Я така, ну, от, прочитала. Це от, жесть. Я думав, якщо б я знав, що люди не знають, я б не писав тоді. А я теж, ну, мені... я перше, що подумала, розгувітися... Блять, я навіть але не можу тобі пояснити. Людей... Ну, типу, я взяла собі... Подожди, це ж пісня не вийшла, це ж вона вийде, це ж всі ще будуть вона гуляти. Вийде. Це, виходить, як культурне влияння. То ти спеціально випустив цю футболку до Великодня. Так, да, це просто, да. Так. Ну, ми просто грали цю пісню в акустичному варіанті на концерті, в нас є вона на OnlyFans, теж ця пісня в акустичному варіанті, але не повна. От, і ми її випустимо ось коли? В вересні. Десь в кінці вересня випустимо її, і я думаю, що да, це буде оце вплив. Так само, як всі гуглили, що таке макотерщик, тепер так само всі будуть гуглити, треба людей що таке роздупляти. Да, ну, таке, насправді, класне слово, і в ньому такий прикольний смисл. Да. Да. І ним можна гратися. Наже ж воно не в прямому значенні. Ну, та, звичайно, ну, дуже гарна фраза. І каже, що мене дівчинка запитала 10 років, що це таке, я їй пояснюю. І там на мене її батьки, і типу, бабуся дивляться, типу, до чого тут можеш мною розуміти. Можеш мною поласувати. Що ж вам пояснити? Ну, така от гарна українська фраза, українське слово. Бачиш? Так що люди просвітяться, бачиш, і ти мене просвітив, я собі поклала це словечко. Ну, в тебе дуже... Ти бог тих метафор. Ага. Дуже мені подобається. Здається, що у вас найкращі тексти. Отак. Так, звісно. Звісно, що ж. Ми скромні люди. Ні, я скромний, але тексти, да, найкраще, по-любому. Ще недавно в оцей були в турне. Ага. В Штати ви були? Так. А США і Канада. А США і Канада. Да. Випити. Да. Так. Ну-ну-ну. І от... То ти вперше був? В США? Угу. Ні, вдруге. Вдруге. Вперше був на першому курсі університету. Що там робив? А я виграв конкурс журналістського твору в університеті і виграв поїздку на стажування в CNN. Вау! Да. Ну, там, типа, прес-тур був. В CNN там було пару днів, типа, якийсь відвідин. Але, ну, це таке було. Да, от я... Таким чином поїхав. Ну, значить, ти похвалився, не був там. Бачив, клас. Вибнувся сразу. Найшов моментик. Як... Ні, ну, класно. Ну, та я сам щас слухаю, я офігел. Я просто, коли я виграв, я наскільки охуєл, що, блядь, ну, типу, для мене це було якесь... А ти міг зачепитися десь там і залишитись? Ні, ні я їздив туди в рамках, це було від Coca-Cola програма. Вони, типу, робили, вони робили цей конкурс, пропонували, а CNN в Атланті, Coca-Cola в Атланті, і, типу, вони це робили журналістами. Ну, типу, це був великий прес-тур з іншими журналістами, там тоді на той момент їздили топів. І вони для нашого інституту, мого журналістики, зробили цей конкурс, типу, що от, типу, напишіть і виграй. І я поїхав, я виграв. І що саме інтересно, коротше, на слідчий рік Coca-Cola опять проводила цей конкурс, і я опять його виграв. І що ти? Тільки другий раз було вже першим призом не поїздка, а ноутбук. Я тоді виграв дуже такий класний на той момент ноутбук, потужний. HP Pavilion. Okay. Він був наскільки потужний, що аж згорів. Зрозуміло. Але через років два.
Як вони ті штати? Ви хотіли чесно, залишитися? Чесно, ніколи в житті я би там не хотів би залишитися. Наш Леймснес. Це абсолютно для мене безсмислено там жити. Ну, шоп-шо. Типа, що там такого якіснішого, ніж... Та хрін його знає, я там не була взагалі. Що, ти дорого, треба крутитися як білка в кота, в'єбувати треба, ну, типу. Я собі тут не напрягаюсь, знаєш, чувствую себе, якби, ну, як напрягаюсь, звісно, але чувствую себе, ну, типу, дуже неплохо. Я представляю, що мені треба було робити там, щоб себе чувствувати аналогічно. Це жесть, і там все так роботизовано з людьми, типу, вони всім на тебе похуй, взагалі, типу, дуже похуй. Кроме наших українчиків. Українчики, так. Ну, їхати туди, щоб ну, типу, бо там є українчики, це тупо. Всім похуй, ніхто ніколи не віде в твоє становище, ніхто тобі ніколи нічого, ніяку поблажку не зробить. Я розумію, що так працює система, і тому ці штати, бо в них все по правилам, і тому в них так все хорошо. Ну, це трохи не для мене. От. По-друге, те, що ми бачимо в поп-культурі по поводу штатів, сильно преувеличене. Там, наприклад, той же LA страшно грязний, запуканий, затягане місто. Взагалі, ну, мені не сподобалось зовсім в LA. Так, а де тобі найбільше сподобалось? В Сіетлі. В Сіетлі класно, тому що там чисто, красиво і дуже класно інтегрована природа і місто. От прям клас, ти бачиш, як класно цей сквер сюди вставлений. Наче отак шматочок дикої природи, але класно так оздоблений. Раз, і він так в місті. Мали всюди якийсь час трошки погуляти? Ну, так, звісно, десь чуть-чуть, звісно, так. Сієтл, а що? Десь інколи там ночуєш, інколи там, здається, і дві ночі було в Чикаго, здається. Чикаго. О, і Нью-Йорк, типа, такий же тупо, як по телеку, і це абсолютно, якби, мене не впечатляє, типа. Я б не хотів би там жити, муравейник. Ну, і взагалі, я більше людина така, люблю тяжі до природи. Мені взагалі ці міста, цей урбан, мене взагалі не захоплює ні капельки. Я живу в селі, і я люблю жити в селі. У мене є мопед. О, мопед. Це ти... Це віддільна тема. Добре, ми до нього вернемося. Значить, тобі сподобалось Сіетлі. А де найбільше? Так от. Не сподобалось. Не сподобалось. Та також, щоб сказати, не сподобалось. Ну, типу, от в ОТЛ мені не сподобалося прям сильно. Там і погодою нас такою зустрів. Всі хочуть ОТЛ, і ти його, типу, фу. Да, абсолютно не сподобався. Багато було українчиків на концертах? Був солдаут? Солдаутів не було, але було, що дуже багато, а було, що не так, ну, що було, що мало. Але саме головне, які емоції ти отримаєш після концертів. І емоції були всі на кожному концерті дуже обалденні, тому що там люди заскучали сильно за цим, і ти приїжджаєш, і ти там до них просто як світ. Ну, типу, і вони дуже тебе ждуть. І от той LA, наприклад, який мені не сподобався як місто, концерт був роз'ємний. Ну, я, правда, так накидався, дивіться, що на бісі вже реально почав заговарюватися, мені прям було стидно. Скільки разів на біс виходив? Ну, ми завжди виходимо, типу, біс, 2-3 трека, і все, ми свалюємо, щоб, ну, типу, далі. Все, вас не розведеш на біс. Ну, так, ну, ти ж розумієш, в турі це взагалі тяжело. Тим більше, коли це 2 тижні, а тур музикантів – це завжди пригоди. Катя, пригоди. У вас тут хтось так густив, файно. Вищали, так, да, празднуємо, так. Да. Що ви там добро густилися? Всяке різне, всяке. От як я маю витягнути? Пили ну, як я буду? Ну, як? Як я буду говорити? Це ж на загал піде все. Всі розуміють. І ми навмисне, ну, якби нічого не постили, не виставляли, якби, щоб, ну, типу, щоб люди, щоб не було, не спливало цих, о, там, типу, війна, а вони там висять, кутять. Ну, звісно, музиканти завжди кутять, типу, в турах, це невід'ємна частина, але все одно ми не хотіли, типу, оце... Ви назбирали багатько грошей? Так. 50 тисяч доларів? Доларів, так. Ну, це не так і багато, насправді, але це то, що от, вийшло. Скільки молились і назбирали, да. Це є досить велика сума. Це, да. Не знаю, там, боже, не... Ну, як це сильно велика сума? Ну, коротше, скільки є, стільки є, але це була наша ціль, і ми її виконали. Типу, 50 ми хотіли, 52 привезли. Вау. Да. Ну, у нас там ще було цікаво. Що ще було цікавого? Та ні, ти знаєш, це, типу, самоліт, аеропорт, або бусом там десь переїжджали.
десь так. Знаєш, поганого хочеться багато розказати. Кухня ніяка, блін, в цьому Сіетлі, опять же, ідемо, типу, ми всі любимо рибку у нас в групі. І таке, все, йдемо в рибний ресторан, дивимося, який класний по Гуглу, тут класний рибний ресторан. Приходимо, їмо. Гімно собаче. Не то, що гімно собаче. Ну, це не раді реклами. Ну, типу, ну от в Чорноморці вкусніше. Ну, може, це, звісно, таке. Може, твоє рідне. Ну, ми завжди насправді харчуємося найчастіше це в китайських всяких забігаловках, тому що коли ти в турі, особливо там на якісь Німеччині, де взагалі нема що поїсти толком. Або в Штатах, де одні бургери, то завжди десь поряд є китайка. А в китайці ти можеш і супчику похавати, і м'яска такого не оцю, не, ну, типу, не різіновані котлети. А якесь воно смачненьке, воно гостре, воно це пікантне. І ми зазвичай це хаваємо в китайках. Такий у нас план. Це нас Слученкевич підсадив на китайку. Або корейський. Korean barbecue. От я якраз ішла на цей... Туди записувати з тобою подкаст, думала, треба. Мені хочеться весь час того тройнічка, треба було ще Случанка покликати. Можливо, веселіше. Я хотіла спитати, чи в тебе є якісь, можливо, фантазії про всякі тройнічки, четвернічки. Я не знаю. Та ні, я б не сказав. Ну, я вже зрозуміла, що ми витягли ту карточку, і ти не захотів. Ні, ти сказав, що тебе інтересує свінгерський. Ну, це настільки, знаєш, взагалі я цим... Ти цим любиш все класичне. Мислям я время не уділяю таким, типу, не думаю. Ну, можливо, там в порно мене може зацікавити, наприклад, там груповий секс. Може. Може? Може. Тройничок теж може зацікавити. Але не ММЖ, а ЖЖМ. ЖЖМ. Да. Має переважати кількість пісь да. на квадратний метр. Пісюни мене якось не сильно привлікають. А зараз я знову вернулася до того батьківства, а лібідо воно лишилося на тому самому рівні, чи таке, я не знаю. Ну, чисто суто з жіночої точки зору, то воно так от іде вже... Понижається? Да. Ні, я думаю, що просто тут питання втоми, і втома якби має свій відбиток. І ясна річ, що коли ти втомився, то ти хочеш спати. А втомлюєшся ти пиздець як. Це ти мені розкажеш. Я от зараз думаю, це на першу дитину люди можуть повестися, бо вони навіть не розуміють, що їх чекає. А як люди, люди ведуться на другу? А в нас Максимович сьогодні, здається, має в нього родитися другий син. Тому він сьогодні з нами не виступає. Бо він з жінкою в роддомі. Що ми сьогодні граємо під магнітофончик. Ну, під його барабани магнітофонні. Бачиш, і це вони, напевно, планували? Та, звісно. Ні, Максевич – це той чувак, який все планує. Він наш CEO. Він все планує. Він в нас тягне на собі дуже багато. Це людина. Він тупо архітектор реальності. От він бере це і робить. Я йому дуже сильно вдячний. Ми всі йому дуже вдячні. Він дуже крутий чувак. Він... Дуже багато що робить, і ми навіть рядом не валяємося. Ну, він і Мильніков, і клавішник той, що. Знає, що люди знають тільки мене. Та не тільки тебе. Ну, в основному тільки мене, і це якби ну, така правда житті. Я якби від цього не сильно кайфую. Просто зазвичай в групах знають фронтменів, і це нормально. Це правда. Ага. А от ти, я розумію, що це навіть нема... Як про таке думати? Але, в принципі, чи такий от допускав таку мислю, що може бути в тебе ще друга дитина? Чи такий, ні, ми тут закінчили? Ні, от зараз є мисля тільки така, ніколи знову. Тільки така. Я взагалі не представляю. Я знаю, секс що потім проходить час, і люди забувають, і вони такі, а може другий? Дають слабину. А ти знаєш, я тобі скажу так, от, це вже твій син буде дорослішти, і тобі вже буде трошечки не вистачати. От, ціливати внучки його. Той фут-фетиш прийнятний єдиний. Вони такі, в 3 роки вони такі солодюся, коли вони вже стають... П'ятирічні, то вони стають вже такі трошки. Вже починають смердіти ноги. Противні. Потім такий... він починає закриватись, мастурбувати. Ти розумієш, що він це робить, але робиш вид, що не розумієш. В тебе це ще теж починається. Що? Він починає себе досліджувати. Ти ж
Та він за себе так досліджує, що спить, вони трогає себе за цю цюрку, вона вже в нього спить в 7 місяців. Ти думаєш, так? Що це взагалі? Але ви цього не робите, тої помилки, що там забираєте руку? Ні, звісно, ні. Я взагалі ти считаю, нам прививає той сором, що це... Сексуальність треба зразу подавати людині. Ну, коротше, нічого не треба це сороміцькості цієї галімої. Це все фігня. Ну, я дуже вдячний своєму батьку, що коли я в нього спитав, звідки беруться діти, він мені все показав, все розказав. Ну, тобто він взяв книжку, достав. Чи... Це десь коли було? Років 5, напевно. Він приніс книжку, вона була ще та російськомовна, «Твоє тіло» називалося. Там намальований пісюн, піхва, сперматозоїд, яйцеклітина, як це все народжується. Він зразу мені все розказав, от так, як є. Я думаю, блін, зараз, от думаю, як правильно, що він отак от зробив. Я помню, приходжу в перший клас, там сидіти, я кажу, ви що, дурочки? Та це, типа, так і так. І вчителька маму мою визиває, слухайте, ваш Діма знає ту матч, типа, да, поки щас не треба. Типа, цей сексосвіт від Дмитра Зізу. А мене ще в класі п'ятому, в мене був однокласник, до речі, з яким я бачився в Торонто, Ілля Яворський, який думав, що діти рожаються попою. Я йому кажу, чувак, ти що, алло? Попою? І, типа, да, откуда? Це ж йому хтось розказав. Нащо таке говорити? От я от мені розказали зразу все, як є, і що це якось мені що якось нашкодило? Ні. Ти так само будеш робити? Звісно. Ти зразу за цим з книжкою. Все дуже це. У мене батько так сказав, каже, як вони рожаються? А він каже, ну ти ж розумієш, що жінок піся не така, як у чоловіків. У них, якщо в тебе піся ковбаска, то в жінки піся, каже, як розрізаний пиріжечок. І він таке приоткривається, туди головку, і дитина вилазить. Ідеально все розказав. Розрізаний пиріжечок, зразу розумієш, як він виглядає. Розрізаний пиріжечок, зразу... Ні, ну таке або себе пахлава. Порівняння. Пахлава дуже похожа. Ні, ну, давай, давай не... без пиріжечків пахлави, поговори якось так, як воно є. Тоді діти правильно називають свої статеві органи, ну, і в них якихось непорозумінь не виходить. Знаєш, я там дядько хотів помацати мене за пиріжок, ну... Так вони зразу називають своїми іменами. Ні, він мені описав, як воно, ну, як то, воно, ну, побудоване. Ну, типу, ну, там вже ж було, архітектуру пісню розказав. Да. Я, ну, з дочкою воно трошки легше, вони так себе не, активно не вивчають, як реально хлопчики, які просто бачать того пісню. Ну, от вам легше з самого дитинства, вже ви його бачите. Можна з ним познайомитися. Ну, не знаю, я знаю, що є дівчатки, які починають мастурбувати в 6 років, а я, наприклад, як хлопчик, почав мастурбувати в 13 аж. Я довго до цього йшов, наприклад. Довго йшов до мастурбації, а хоча все знав. А цноту втратив в 14. Бачиш, як бистро. Ого, як це скоро. Але ж ти все знав. Получається, що так. І не було інтересу ніякого? Якось я механічно до цього не дійшов. Ні, інтерес був. Ну, при тому, що в класі всі говорили там вічно за мастурбацію, хлопці ж обговорюють в якийсь період. Потім всі кажуть, ні-ні-ні, різко, я не дрочу. Різко такий переход. От. Але так, да, там що зазвичай всі там говорили про обговорювану мастурбацію, а я якось не брав участі в цих розмовах і якби не розумів, про що вони. От, але в мене досить була гарно розвинута сексуальна фантазія. Клас. А в мене в школі, я не знала, що таке мінет. Десь, напевно, в класі сьомому, і з нас однокласники сміялися. Десь ми пішли в похід. А якось сказав при батьку теж, мінет, а батя мислив. А я не знав, що це означає. Він каже, ти, навірно, синка хотів сказати міньйон. Міньйон, вже тоді вже були міньйони. Я, кстати, знав значення слова міньйон. Але не знав значно слово мені. Я десь його почув, так сказав. І батько так, типу, ти, мабуть, синка хотів сказати мільйон. Бажаю, слуга діяла. Все рівно цей. Розкажи, стидно. Я ж тебе перебив. Стидно було. Та ні, однокласники в нас, там, три подружки дружили. Вони такі, в нас підходять, дівчата, зробите нам ні. Та ми такі, а ми не знаємо, що це. І питаємо, а що це? І вони такі, ну, щось хі-хі-ха-ха, сміялися з нас. Ми вже потім такі, ну, підходимо до них, каже, ну, то слухайте, то може ми і зробимо вам той мені, тільки розкажіть, що це таке. Боже, якийсь стид і позор. Ну, але що ж. Ну, це все дітські історії. Що там по мопеду? Що по мопеду? Нічого, катаюсь, дуже класно, дуже люблю. Це мрія мого дитинства, да, яку я здійснив. Причому, що купив мопед, який мені дуже подобається, такий в ретро-стилі.
Honda Giorno. Їжу ним, катаюсь. У мене тепер така програма зранку. Я стою бистренько, поки малий не проснувся, щоб це на мене його не скинули. Ну, коли от я не бухаю. Ні, ну я зазвичай, коли в Києві я мало бухаю дуже. То і якщо я в режимі такому, типу, робочому, то я дуже рано стараюсь лягати. Не стараюся, мене вирубає. І встаю я в 5:30 ранку. От сам уже виспавшись. Я п'ю оцей, як він, протеїнчик, щоб не на голодний желудок. Сідаю на мопед. Їду на заправку, мене там неподалік, в сусідньому селі заправка з дуже смачною кавою. П'ю там каву, потім їду в луги, там вже назад вертаю своє село, по лугах бігаю вздовж Десни, роблю таке коло. І там вже на тих лугах є турнічки, бруся і типу, бруся-турнічки. Я позанімався, або там на мопеді кукати. Мені це нічого не стоїть, я це не сприймаю взагалі як напряг, для мене це прям в кайф. І я там опять можу там чуть-чуть ще покататись по селу, якраз десь під годину 8 я вертаюся додому і вже приймаю на себе. Тобто ти вже такий пожив для себе зранку? Так, да, ні, для мене ранок просто це найкраща пора дня. Я найбільше люблю ранки. От взагалі, я бажаю ранки, коли ти в них встаєш. Не коли ти їх зустрічаєш після вісяка, бо коли ти після вісяка встрічаєш ранок, це прям повна залупа. А коли ти проснувся зранечку, сонечко встає, ти такий, що йдеш чимось позаніматися. Воно дуже класно бодрить і приносить багато ендорфінів. І ти такий, взагалі, і день потім класно проходить. Вже я теж любила ранки, але зараз я така замучена, що я така, ні, я буду спати до останнього. Жах. Але, можливо, якщо це приватний будинок, де маєш шанс десь погуляти, класно тобі. Та, в мене там тільки гуляти і можна. У мене там супер багато природних місць. Я живу біля озер, біля Десни, фактично в лісі. І взагалі там все. Бери, чи гуляй. Банька буде? Чи, ну, банька, звісно. Я просто банщик, я любитель. Тому банька повинна бути. Обов'язково. Я, понятне діло, що я построю і буду схожу в неї 4 рази, а то всі гості будуть її засирати. Ти це розказував, що ти прям дуже-дуже часто. Ну, раз на тиждень точно. То навіщо ти її зводив, щоб туди попасти 4 рази? Ні, ну просто так кажуть. А, до тебе буде приїжджати компанія. Так, що це зазвичай для компанії робиться, для гостей, які, а ти, типу, тобі самому впадло. Ну, я думаю, що мені не буде впадло, бо я ж кажу, що я і так кожен тиждень стараюся відвідувати лазню. Але громадську. Інтересно, так і ніколи не було. Це набагато власне. Прикольніше, ніж ти винаймаєш з друзями баню. Там тільки чоловіки, чи там чи жінки? Є сімейні дні, але я ходжу в чоловічі. Бо, ну, типу, коли є чоловіки і жінки, вони прикриті з дітьми, а є просто чоловічі. Я люблю ходити чисто в чоловічі, тому що я люблю в парілці бути повністю голим. Ну, тільки в шапці. Але в трусах не люблю сидіти, і в якихось там шортах. Це для мене, ну, я не люблю. Я люблю, коли все дихає. Таке інтересне. Я просто колись залізла на форум для таких експрес-побачень для геїв. І там дуже часто влаштовують собі побачення в бані нашій. Ого. І саме головне, що банщик там гей. Ой, це думаю, щось, Боже, інтересно. Прости, Господи, була така група Аліса російська, совєтська, і там у них була пісня «У-у-у, голубой банщик, у-е-е, голубой банщик, у-у-у». Все. Це було якраз про гейство? Ну, про голубого банщика. Он потрет вам спинку, он подаст вам піва. Чому вони про це співали? Ну, типа, вони тоді на той момент були, типа, якби панк-рокерами, і вони були... в опозиції до Савка, до всього цього мілітарного. Це зараз вони стали уйобками. От так же саме, ну, продажними, типа, що ватними путіністами. А тоді вони були, типа, проти Савка, в них була ідея. І вони таки була досить панкова група, ну, коротше, в свій час. Ну, при тому, в цьому, що кінчив все одно долбойоб повніший, типа, був завжди. Тебе не боявся гея банщика? Блядь, в мене вчора клеїв гей. І що ти сказав? А ти йому? Я йому дав номер телефона, бо мені неудобно було йому сказати. Що? Сижу я, коротше, там на Спаській, у нас є таке місто тусовочне. Бачите, мовчиш, ти а там, типа, культурний простір, хоча там, типа, і барчик, все, і там вся хіпстота тусується. Ну, коротше, Могилянська двіжуха. Ну, коротше, це своєобразно подольський, коротше, двіж. Я там часто там сижу, типу, просто прийшов в гості, там куча друзів тусується, сижу на дворі на стільчику, що-то там в
втикаю. А в них відбувається сейшн, там, там волонтери обмінюються досвідом. У них, типу, як семінар, не семінар, а зустріч, коротше, типу, суспільна, коротше, подія. Збираються волонтери, обговорюють досвід. Я собі щось підсідаю, до мене тип сидить, сів. Каже, ти звідки? Тобто він не знав. Дмитро Зизуля, не знав. Не, mm-hmm. Ну, не завжди, звісно. Я ж, ми ж інді-група. Я в нього питаю, родом? Він каже, ну хоч якось. А він не похожий так зовні. Знаєш, в мене дуже хорошо працює гей-радар, але тут щось не сработав. І я такий, кажу, Черкащини. Ну, що? Потім підходить до мене там інший кент, ми з ним базарили, як там тур в Америку, що робив, та-та-та-та, все туди-сюди їздили, та-та-та. Він каже, а що ти їздив в Америку? Я не став йому казати, що я, типу, музикант. Він каже, ну, ми гроші собирали, кажу. Ну, типу, ладно, та-та-ри-пири. Ну, типу, я не сказав, що я, типу, я не люблю взагалі розказувати незнайомим, що я там з Latex Found. І що ти, ми базарим, що ти за себе? Тебе є там LinkedIn, там, там якийсь ще якийсь, він молодший мене, який ще називає цей, яких я не розбираюсь. Або такий, телефон. І я наскільки впав в ступор такий, кажу, ну телефон є. Він, можна? Я кажу, ладно. Він записав ніколи не зміг відмовити. Каже, як тебе звати? Кажу, Діма. А як тебе записати? Кажу, Діма Зюлін. А він такий записав. Уверен, що неправильно, звісно, записав фамілію мою, бо її але сложно. Але ще не писав. А потім мені брат і кидає гудочок. Я такий, блядь, а це я. Я кажу, а тебе як? А він, Федір. Такий, окей, блядь. І я такий розумію, блядь, мене тільки що склеїли, мені тільки що стрільнули в мене номер телефону, хоча я ж не гомофоб, ну це ж все нормально. Ну я оце коли представив, що він, щас, що він би гіпотетично почне мене обнімати. А мені вже інтересно, що він тобі напише. О, я теж, кстати, жду, що ж там буде. Я хотів йому сказати, чувак, якщо ти про романтику, то я як би стрейт. Ну мені було неудобно, блядь. Боже, яка ти добра людина. Ні, це так всегда. Мене дуже часто, геї мене дуже часто путають із своїм. І в них на мене сработає радар. І я типу кажу, та я ні. А вони мені, та що ти пиздиш? Це вічно так. От я попадаю в таку ситуацію, треба доказувати, що я не гей. В інституті про мене ходили слухи, що я гей. Господи. Чекай, ти хоч цілувався з хлопцем? Так от. Вроді би да. Вроді би да. Чисто так. Чисто на слабо. Да, да. Ну, мені так кажуть друзі, що це я робив, але я не пам'ятаю. Як доказати, що ти не гей? Ні. По-моєму, все понятно. Ну, а їм непонятно, бачиш, беруть тебе за свого. Ні, в мене, я жив з двома геями в одній комнаті в общазі. І один з них в мене був закоханий. І він почому-то думав, що якщо він буде всім розказувати, що я гей, то я його полюблю, чи що. І він на це ходив розказував, я один раз його визвав на коридор, кажу, що ж, чувак, ніхуя ли ти оце таку хуйню за мене пиздіть, що ти, типу, це? Ти собою займайся, ти що ти мене цей? Ну, він навіть не знав мені, що сказати, мовчав. Я йому кажу, що, йди отсюди. Ні, ну типу, нащо на мене про це розказувати? Я ж хочу, щоб жінки цікавилися, не розказувати, що я гей. Я би так і не сказала, не знаю, чому вони думають, що ти гей. Ні, було, блін, часто, дуже часто мене, коротше, питались склеїти. І оце раз питали, скажи, захотілося в душ сходити, чесно кажучи. Ну, типу, ну, але телефончик ти знаєш, спалити одяг. Хоча, опять, це дуже гомофобське, я сказав. Я не гомофоб, у мене є приятелі геї, так що я досить прям френдлі і взагалі підтримуємо і Latex Found підтримує ЛГБТ і всі діла. Все хорошо. Я просто ніколи не можу поняти. От подкаст це іменно що? Це розмова, да? Це пиздячки, да? Це пиздячки, так. Угу. Пригоди і наркотики. Набрали ми наркотики в Амстердамі. А цю секретну частинку Hot Mamas Family може отримати на Патреоні, Buy Me a Coffee або у платному спонсорстві на YouTube. За ваші гроші ви отримаєте доступ до секретних частинок подкасту від Дани і Молекули. Я дуже дякую, що ти до нас прийшов вдруге. Будь ласка. Прийдеш. Радий бути корисним. Ага, що ще? Корисливим. Чому корисливим? Що ж ти побажаєш нашим
вашим підписчикам. І слухачам, і глядачам. Підписчики, любіть Hot Mamas, уважайте їх, пишіть їм коментарі, ставте лайки і купуйте їхні товари. Боже, як дякую. Знаєш, напросилася. Я скажу, ходіть на концерти Latex Faun. Добро. Найгірший гурт. Бо це найгірший гурт України. Я не погоджуюся. The baddest band in Ukraine.